Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал. Запрошую вас в відкриту групу Viber, де ми ділимося досвідом по генераторам, по електроінструментам. До вашої уваги хочу розповісти про інверторні генератори від торгової марки GTM. Але перед тим як розповісти, трошки хочу вже здобути досвід по надійності цих генераторів, по їх експлуатації. І тому впевнено я можу сказати, що якщо ви хочете надійний, але ремонтопридатний, купляйте, будь ласка, звичайний генератор, не інверторний. Він вас, скажімо так, витримає і пускові токи великі, все він витримає, якщо він якісний. Звісно, у нього є мінуси. Які мінуси? Це вага у них велика, звичайних генераторів, і розхід палива величезний. Це, скажімо так, от такого плана 2,5 кВт, він буде у вас брати десь приблизно 1,7 літра на годину палива при більше середньої потужності. Як би він не називався, якої би він торгової марки не був. Слідуючий тип генераторів, як також вони надійні, відносно надійні, менше, звісно, надійні, ніж звичайні генератори, це відкриті інверторні генератори. У них все добре, крім у них шум вони створюють досить галасливі. Вони такі самі галасливі, так як і звичайні генератори. Але у них розхід палива приблизно, якщо брати, наприклад, окей, це складе десь 600-700 грам на годину роботи. Вони дуже економні. І, звісно, їх легко розібрати, там легкий доступ до всіх запчастин, легко замінити. Вони схожі на традиційні генератори. Але, звісно, вони вже видають правильну синусоїду, яка підходить до чутливого обладнання. Вони витрачають мало палива, але галасливі. Слідуючий тип – це інверторні закриті. Це, як на мене, самі делікатні генератори. Їх ні в якому разі, будь ласка, не перевантажуйте. Якщо у вас, ви не знаєте пускові струми, які у вас присутні, будь ласка, беріть з запасом цей генератор, щоб він перекривав ці пускові струми. Бо кожний струм, якщо він видає більше максимальної, він приводить, скажімо так, до поломки цього генератора. Їх дуже складно ремонтувати. Тому я рекомендую закриті інверторні генератори купляти гарантійні в тих фірмах, де присутній сервіс, де присутні запчастини. Це тільки можуть собі дозволити великі фірми. Якщо у них немає запчастин, то вони використовують такі генератори, як донори. Вони їх розбирають і ремонтують. Але це можуть тільки великі постачальники. До таких постачальників відноситься Укрсервіс. Він не вийшов у мене з довіри, він забезпечує і сервіс, і гарантію. Так, дивіться, у них самий найпоширеніший для хазяйства, для домівок якихось, це генератор на 2,5 кВт. Укрсервіс постачає два такі генератора, і тому я вирішив їх порівняти між собою. Це GTM DK 2500 IA, у нього максимальна 2500, номінальна 2300. І GTM R 2500 IS, так само номінальна 2300, у них дуже багато спільного. І, звісно, є відмінності. Що у них спільного? Спільно у них вага. У них вага складає 25 кг. Не буває, я не бачив в всякому випадку потужних генераторів, які мають маленьку вагу. Всі інверторні генератори приблизно мають на 2,5 кВт, мають приблизно таку вагу. Слідуюче, що їх, вони схожі кольором відповідно. Але якщо у вас є дружина або жінка в хаті і вас не буде,
то переміщувати їх, звісно, краще переміщується GTM DK 2500. У нього є такі коліщата і можна як, повірте, вроді це ерунда, вроді би 25 кг, а жінці для чого надриватися? Краще вона покотить. Бо в R2500IS немає, тут тільки резинові такі площадки. Звісно, оця вся конструкція це добре для переміщення. Але коли воно працює, воно створює невеличке дребіжання. Ну, як на мене, дребіжання коліщат і дребіжання, воно, звісно, дехто не помічає це, але мене воно трошки дратує. Слідуюче, дивимося. Баки у них приблизно однакові, так само закриваються off-on, як завжди на всіх інверторних генераторах. Баки у них приблизно однакові. Приблизно однакова система. Бачите, тут є кришка така з клапаном. Клапан відкривається і закривається. Він закривається в режимі ON, він герметизується, тому що якщо тут бак має ємність 4 літра, то в R2500IS він має 4,5 літра ємність. Ну, звісно, можна розрахувати безперервну роботу. Якщо тут витрата палива декларується 0,7 літра на годину, то чомусь в GTM R2500IS 1 літр на годину роботу. Але, звісно, практика може змінити ці показники. В принципі, Укрсервіс, я вже зробив заміри, він, в принципі, правильно пише літраж. Ну, розхід палива. Слідуюче, на що звертаю увагу, сіточки там і там стоять, тому пам'ятайте, що сюди не можна заливати бензин з спиртом. Звісно, самий простий бензин заливається. Так, дивимося на панель. Це саме цікаве, що тут є. Подивіться. В принципі, вони однакові. Але є, звісно, розбіжності. В GTM 2500, який ДК, є дві розетки на 220, на 230. В GTM одна чомусь розетка стоїть. Функція, тобто такий багатофункційний перемикач, який перекриває паливо, який запалення включає і закриває, відкриває заслонку, в GTM ДК стоїть збоку, а аналогічний винесений на передню панель в GTM. Що їх розрізняє кардинально? Кардинально відрізняється ось така панель в ДК. Це шикарна панель. Вона мені дуже подобається. Чому вона мені подобається? Вона показує не тільки частоту, напругу, мотогодини, вона показує ще навантаження, яка сприймає, який в хвилину, коли він працює, він сприймає таке навантаження, він показує, і він показує, скільки бензину залишилось в баку. У GTM вони так спростили, що забули взагалі про показник палива. Тут немає показника палива ніякого, ні механічного, ні електронного. Тут є такий дешевий доволі такий показник, який показує тільки вольтаж, показує частоту і показує тахометр. Ну, скільки треба до заміни масла. Не показує він, звісно, ні навантаження, не показує, скільки бензину залишилося в баку. Так, слідуюче, економний режим і тут, і там є 12 вольт, і тут 12 вольт, також є, воно тільки закрита кришечкою. Кнопка скидання при перевантаженні 12 вольт є там і там. Кнопка скидання, якщо є перевантаження на 230, є. Заземлення і там є. Так, на гаджети, заряджати різні гаджети, так, USB-порти також присутні в обох. Датчики, які показують навантаження, перевантаження, нормальну роботу, відсутність масла і там є, тільки тут вони закриті герметично, а ось вони тут відкриті, також є ці лампочки, світлодіодики, які будуть горіти. Паралельна робота і там є, але тут починається дивина. Якщо в ДК
Іде в комплекті ось такі провода для підключення паралельності. І їх, звісно, можна їх сюди встромити. Ну, це я неправильно стримав. Тут бачите, вони плюс-мінус йдуть. Ось так. Ну, там приєднуються і заземлення, і вони можуть аналогічний апарат або більшої або меншої потужності такої серії можуть працювати і видавати спільне навантаження давати. Але вони не підходять до цієї серії. Одна торгова марка, бачите, замовили в різних заводів і не подумали, що вони не будуть між собою сумісно працювати. Мало того, що вони не підходять, так і ще в генераторі, який R2500, взагалі вони, я так розумію, треба їх докупати окремо. Але це, як на мене, не мінус, тому що дуже мало хто застосовує спільну роботу. Я впевнений, якщо будете купляти 2 або 3, їх подарують вам. Я їх розібрав, зняв кришки, щоб ви подивилися на культуру виконання. Відразу, чому R? Скорше всього R вони пишуть тому, що тут застосовуються двигуни, китайські двигуни RATO. А в цій моделі застосовуються двигуни Чонгонг. Мені складно відповісти, але порівняти, який ресурс цих двигунів більший або менший. Як мінімально вони мають пройти 1500 мотогодин, як на мене, до заміни кілець. Не думайте, що вони будуть вічно працювати. По культурі виконання в мене немає нарікань ні там, ні там. Приблизно вони однакові. Тут застосовані бувають генератори, в яких 2 кожуха шумозахисту. І в цьому по одному кожуху. Фільтра приблизно такі самі. Залив масло, тут глибше трошки. Тут краще заливати. Пам'ятайте, що заливати сюди треба звичайне автомобільне масло для бензинових двигунів. Не ведіться на маркетингові ходи, що там видумали якесь там масло для спеціальне, в 2 рази дорожче для двигунів з повітряним охолодженням. Характеристики у них такі самі. І постачальники на це звертають увагу. Якісне просто масло для автомобільних бензинових двигунів. Слідуюче. Доступ до свічки, як на мене, тут глибше в ДК, більш зручніше в R. Бачите, тут свічку також треба час від часу чистити, їх треба міняти, тому що це витратний матеріал. Нікуди від цього не дінетесь. Пам'ятайте, на рахунок не можна залити масло сюди і забути про існування. Масло перший раз обкатка 20 годин поміняли, слідуючи кожні 50 годин міняйте масло. Не забувайте про це. Пам'ятайте, що обкатку не можна проводити на холостих обертах, не можна на повному навантаженні. Приблизно на середньому навантаженні проводьте обкатку. Слідуючи, зараз переходимо. Будемо пробувати їх по черзі заводити, щоб ви почули, наскільки шумно вони працюють. Звісно, перший ДК довго стояв десь, тому давайте пробувати. Поставили на включення заслонку, попробуємо досить легко. З першого разу завівся, а стояв він у мене десь приблизно біля тижня, я його не заводив. Вчора я заводив цей апарат, зараз спробуємо його завести. Так само. Давайте заглушимо, щоб ви розуміли, подивіться, як гарно тут є табло, яке все показує. Табло тут поза конкуренцією. Так. Слідуючи. Давайте тепер цей заводити.
Поставили, також закрили заслонку. Бачите, сьогодні він вже нормально завівся. Вчора він від мене вимагав, щоб я дуже потихеньку його плавно цей рычажок відводив, відкривав заслонку. Сьогодні він вже не такий чутливий. Я не знаю, може це була перша заводка, що він дуже чутливий. По шуму. Мені здається, що вони однакові. Ну, приблизно шум відповідає тим характеристикам, які вказані на них. Це 67 дБ. Ну, звісно, 2000 R рада чомусь менше шум видає. Ну, звісно, там менше двигун. Тому я впевнений, давайте виключу. Вони обидва мають місце на існування. Тому, якщо вам треба забезпечити енергонезалежність, звертайтесь, чим можу, допоможу. Пам'ятайте головне, якщо ви не тримаєте зброю, то будь ласка, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!